Добрий день усім. Сьогодні у нас в гостях Вадим Хабібулін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю Добрий вас. День. Вадиме, ну ми так критикуємо, скільки там негативно, оскільки все відбулося не зовсім втішно, але щось таке Євромайдан дав українцям? Ну, він дав, скоріше, він дав нам і взагалі, він показав світу, що українці є. Є така нація, є така країна, вона щось може. І я не знаю, чи можна було якось по-іншому, знову ж таки, добитися того, щоб країна реально змінювалась. Я тримаю і буду тримати позицію, на жаль, без крові чиновників, без крові владників не буде жодних змін в країні. Ніхто ні за що не відповів. Загинули прості, реальні хлопці, прості люди. Жодний політик не, скажімо так, не отримав жодного негативу з Майдану. Всі отримали тільки позитив. І сьогодні, ну, відбувається, я навіть не можу сказати, ми говорили про це і в грудні з вами, і в січні, і в лютому, і кожен раз я казав, і зараз повторююсь, якщо би на сцені Євромайдану ті, хто стояли, зазначили б чітко, підписали б універсал, чи документ, чи меморандум, чи обов'язок дали б людям, що вони зараз дійсно ведуть людей змінити країну на краще, але вони самі не займуть місця у владі, то, думаю, вийшло б пів країни. Дякую вам за поради, за вашу думку. Вадим Хабібулін, громадський та політичний діяч, адвокат, був гостем нашої студії сьогодні.